Посилити захист від кібератак, закликає бізнес. Американська влада невідповідного листа розповсюдили тамтешні міністри внутрішньої безпеки та торгівлі. Кажуть, тільки у США компанії заплатили хакерам 350 мільйонів доларів викупу. І якщо для Америки така кібератака перша, то Україна за останні роки відбила понад 300. Про це заявила новий український посол у Вашингтоні Оксана Маркарова. Вона вперше після призначення зустрілася з пресою. Дмитро Новченко розкаже більше. Та як про що вся Америка говорить зараз? Кібератаки з території Росії. Україна переживає вже не перший рік. Можливо, про це просто не говорили так відкрито. Ми з 14-го року постійно перебуваємо під різноманітними кібератаками, як на критичну інфраструктуру, так на банки, на фінансову систему і всякі різноманітні інші. Пані Оксана знає, про що каже. Вона в минулому міністр фінансів. Зізнається, спільна робота з американцями щодо попередження кібератак і раніше була. Більше 30-50 атак, які було Службою безпеки України саме в кооперації з американськими вже колегами, зупинено. Але зараз, відчувши на собі всі наслідки бензинової кризи, США ще активніше готові допомагати країнам-партнерам. У місцевій пресі навіть пишуть, Штати часто створюють коаліції. Наприклад, була вже проти терористів ІДІЛ, куди і Україна входила, тож час сформувати неформальну антихакерську коаліцію. Крім активної співпраці двосторонньої з Сполученими Штатами, також ми заявили вже про своє бажання приєднатись до співтовариства «Кіберпрапор» CyberFlag, яке дозволить нам також дуже сильно розширити тренування і навчання наших фахівців в цьому напрямку, тому що це насправді одне з головних завдань. Що ж до підтримки більш широкої, політичної, військової, то Маркарова, а вона, як новий посол, вже провела у Вашингтоні перші зустрічі і була у Києві під час українського візиту держсекретаря Блінкена, зокрема і на закритих переговорах, каже, що в команді Байдена не відчувається якихось образ. Переконує, навпаки. Безумовна і така досить потужна підтримка. Зокрема, і щодо другого північного потоку. Маркарова переконує, Вашингтон не зупиниться і нові санкції щодо газогону на підході. Ми очікуємо якраз найближчим часом доповідь в Конгресі щодо санкцій, які накладені на компанії та судна, які залучені до цього проєкту. Постійно працюємо з нашими колегами тут, передаючи їм інформацію, списки тих компаній, які, на жаль, беруть участь поки що в цьому будівництві Північного потоку 2. Жінка на посаді посла в США для України це вперше. Але таке кадрове рішення добре вписалося в загальний американський гендерний тренд. Ну а ще в тренді, як виявляється, Україна. Від неї не втомилися, як іноді пише преса, а так само готові допомагати і підтримувати, зокрема і у безпековій сфері. І зараз, після кібератак, це вже не тільки про зброю. Питання набагато ширше. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».